Всім вітанечка! Це сайт Penguin Pro і наша незмінна рубрика «Що подивитись у кіно». Минулого тижня була непогана конкуренція в кінотеатрах. Що ж, подивимось, чи будуть розбігатися очі на розкладі сеансів цього тижня з 28 березня по 3 квітня 2016 року. За підтримки спільноти, чи знаєте ви? Почнемо з української комедії «Селфі Паті». Історія, де четверо хлопців виявилися в поліцейській дільниці, і їм потрібно довести, що труп карлика, виявлений після забійної вечірки, не їх рук справа. Але оскільки згадати після такої пиятки вже нічого не можна, вони кидають клич по інтернету в надії за допомогою селфі з вечірки з'ясувати, що ж сталося минулої ночі. Але найнеймовірніше почалося, коли стали відкриватися подробиці. Все, лежить собі так до ранку і добре. Твою швайку, де він пісає? Він зомбак! Ніякий в сраці не зомбак! На основі історій людей, яких ви фоловите. Далі розглянемо кіно «Великий сплеск». Головна героїня фільму – рок-легенда Мір'ям, що перенесла операцію на зв'язках. Разом зі своїм молодим бойфрендом вони відпочивають на вулканічному острові. І цю ідилію пари порушує візит колишнього коханця Мір'ям і його дорослої доньки. Спогади і маленький флірт провокують ревнощі і сплеск пристрастей, які стають причиною трагедії. Цікаво, до речі, «Великий сплеск» є ремейком фільму 1969 року «Басейн» за участю Алана Делтона та Ромі Шнайдера. Попросили його лишитись. Навіщо? Коли ми робили це востаннє? Скільки років тому? Як на рок-зірку, ти дуже домашня. Невже я тебе чимсь дратую? І, безумовно, щось для дітей – американський мультфільм «Норм та незламні», де великий і добрий полярний ведмедик Норм зі своїми старими друзями Леммінгами беруть на себе місію з порятунку рідної Арктики. Бізнесмен Грін вирішив урбанізувати Снігове Королівство, побудувавши там житловий комплекс. Щоб зірвати підступний план бізнесмена, Норм та Леммінги відправляються в Нью-Йорк, де їм належить стати талісманом корпорації. Вже в понеділок та вівторок чекайте на допрем'єрний показ двох фільмів – «Норм та незламні» та «Селфі Паті» відповідно. Але не забуваємо про прем'єри минулого тижня. «Бетмен проти Супермена на зорі справедливості». Протистояння двох супергероїв у боротьбі за першість закінчується об'єднанням суперсил заради порятунку світу. Супергерої отримали 44 бали на метакритику та 29% на томатах. «Шалений патруль 2» – новий пригодницький виток з життя невгамовних напарників Бена і Джеймса. Ці хлопці отримали 32 бали на метакритику та лише 15% на томатах. «Трамбо» – історія про блискучого сценариста Далтона Трамбо, який через свої політичні погляди потрапляє в чорний список «Hollywood 10», і його назавжди викреслюють з життя «Фабрики мрій». Ця драма-біографія отримала 60 балів на метакритику, а на Rotten Tomatoes очікується 74%. Вже наступного тижня чекаємо на великобританський фільм «Висота», знятий за книгою британського письменника Джеймса Грема «Балларда», та американська комедія «Леді Босс». Це друга кінострічка, сценарій до якого написала актриса Меліса Маккарті. Так, здається, знову треба щось радити. Ми б дуже хотіли порадити вам українське кіно, але щось немає в нас великих надій на нього. Тому на цьому тижні все в ваших руках. Вибір завжди за вами. Не забувайте писати ваші коментарі і враження від переглянутих фільмів. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!